салата селедець під шубою 100 грам 20,90. А це салат з печінкою, з печеним гарбузом і фетою 349 гривень кіло. Вінегрет. Блюдо для бідних. Хоча інколи хочеться, але хочеться, може, раз на рік. Можна сказати, ніколи не хочеться. Салат з помідорів 239 кіло. Огірки малосолені 100 грам 18,90. Салат з буряка 16,90. Салатик білокочанний, з білокочанної капусти 100 грам 20,90.